роль хотів би звернути, важливу увагу хотів би звернути всіх учасників дорожнього руху на швидкісний режим. Потрохи дороги нашого краю також стають якіснішими. Проте і зростає кількість водіїв, які перевищують швидкісний режим. Отже, за перевищення швидкості більш ніж на 20 км на годину розмір штрафу складає 340 гривень. За 2 місяці виявлено 3728 водіїв, які перевищили швидкість на 20 км на годину. Якщо в розрізі від початку року, можу сказати, що в нас всього виявлено майже 6 тисяч таких водіїв. Ми працюємо в цьому напрямку також. Водії, які порушили швидкісний режим більш ніж на 50 км на годину, увага, тут розмір штрафу складає 1700 гривень. Винесено адмінматеріалів за 2 місяці, відколи підняли штрафи, 189 постанов. Тобто 189 водіїв їхали з такою великою швидкістю. Хотів би анонсувати те, що з сьогоднішнього дня матеріально-технічна база ще покращилася в управлінні патрульної поліції. З сьогоднішнього дня ми використовуємо додаткові прилади друкам, які відповідно було отримано з департаменту патрульної поліції. Отже, ми суттєво збільшимо присутність патрульних поліцейських на тих аварійних і небезпечних участках, ділянках дороги, де будемо фіксувати недопущення чи не допускати порушень швидкісного режиму. Звертаючись до водіїв, хотів би звернутися, попросити, порадити, зберегти кошти своєї сім'ї, не наражати себе, своїх рідних та інших осіб на небезпеку.